Вітаю вас в ефірі телеканалу ТВ4 «Тернопільська погода» та я її ведуча Марія Печковська. 21 серпня шановують пам'ять святителя Мирона, єпископа Крицького. У народі Мирона називають вітрогоном, бо в цей день з народними прикметами часто бувають вітри. А ще кажуть, яка погода на Мирона, таким буде і січень. То чого чекати нам 21 серпня? Дивіться далі. Доброго дня, мене звати Маріана, я передаю прогноз погоди на 21 серпня. Для мешканців області хмарна погода з проясненнями, часом дощі, грози, місцями сильні зливи, вітер сильний, температура повітря вночі 16-11 тепла, день 20-25 тепла. Передаю привіт всій своїй родині. Привіт, мене звати Неля. Прогноз погоди на 21 серпня. Для тернополян хмарна погода з проясненнями, часом дощ, вдень гроза, вітер сильний, температура повітря вночі 12-14 тепла, вдень 20-22 тепла. Передаю привіт своєму татові і мамі. Синоптики попереджають, 21 серпня різко погіршиться погода. Вдень будуть сильні дощі, грози, град, а пориви вітру сягатимуть 15-20 метрів за секунду. Тож не забудьте взяти з собою парасольки. А в мене все на сьогодні. Я з вами прощаюся і бажаю вам гарного настрою за будь-якої погоди. До зустрічі!